України. У студії відкритого новини з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Час повертати своє. На Дніпропетровщині триває набір до штурмових бригад, які допомагатимуть ЗСУ звільняти окуповані українські території. Підсвічують вітрини з прикрасами, ліхтариками і гірляндами. Ювелірні крамниці Дніпра працюють попри знеструмлення. Плюс 5. Місто-побратим Кельн передало Дніпру нові великі автобуси. Кожен може перевозити більш ніж 160 пасажирів. Привезли обладнання, персонал і знов працюють. Краматорське промислове підприємство, яке через війну переїхало на Дніпропетровщину, вже вийшло на третину своїх виробничих потужностей. І про це та інше більш детально. Лють, Рубіж, Червона Калина, Сталевий кордон. МВС України ініціювало створення спеціальних бригад у складі бойових підрозділів Національної поліції, Державної прикордонної служби та Національної гвардії. Основа штурмових підрозділів – військові з досвідом. Добровольці їх підсилять. Але спершу їх чекає інтенсивна підготовка. Де формують гвардію наступу у Дніпрі, розкаже моя колега Анастасія Вільхова. Час повертати своє. Під таким гаслом МВС запустила кампанію з набору у штурмові бригади. Основа підрозділів – діючі поліцейські, прикордонники та нацгвардійці. Запрошують до лав і добровольців без військового досвіду. Серед таких і Микита. Я з початку повномасштабної війни, з 8 марта, состояв в варті Дніпра, у нас таке формування було. Там ми обучались тактичній медицині, стрілковий бій і так далі, там стріляли з автоматів. Зараз є гарна змога піти туди, де тобі хочеться, і обрати там, де ти хочеш бути. І саме це мене сюди привело. З собою планую взяти три людини, це мої три товариші, які можуть зі мною піти там в один батальйон. А от дніпрянин Сергій вже повоював на самому передку. Там отримав осколкове поранення. Коли одужав, зрозумів, що сидіти на місці не може. Батьківщину треба захищати, тому що ворог не становиться, а його треба зупинити любою ціною. Тому я прийшов як доброволець продовжати дальнішу службу. Перший раз я мобілізувався 17 сентября прошлого року. Проходив підготовку, навчання. Проходив, як обращатися зі зброєю, дві неділі вичепки. І при фронтовій зоні теж навчався обращатися зі зброєю перед передовою. Приєднатися до штурмових бригад можна, подавши анкету на сайті або ж просто прийти до ЦНАП. Адреси центрів розміщені на сайті гвардії наступу. Там проконсультують, а також підкажуть, куди прийти та які документи взяти з собою. А ще там можна одразу подати заявку на вступ. Ми надаємо інформацію про перелік документів, який необхідний, про сам порядок проходження військової служби в наших підрозділах. І далі ми направляємо тих осіб, які заповнили в нас заяви, на проходження військово-лікарської комісії. Карадах, Буревій, Лють, Сталевий кордон. Всього 8 бригад. 6 з них підпорядковуються Нацгвардії, по одному – прикордонникам та Нацполіції. Як правило, це добровольці, які бажають нести службу в підрозділах Національної поліції. Але є й такі громадяни, які ще думають, куди піти. Є приклади, що підходять до нас, узнали у нас умови проходження, підійшли до Національної гвардії, до працівників Національної гвардії, у них узнали умови. І так думають, вибирають. Набір триватиме 60 днів. Фахівці запевняють, з кожним добровольцем проводять співбесіду військово-лікарську комісію, перевіряють його фізичні та ментальні здібності і проводять спеціальні перевірки. Також люди, які йдуть на службу, не можуть мати судимостей. Добровольці пройдуть навчання, отримають надсучасну зброю і будуть захищати Україну з досвідченими військовими. На вибір 8 бригад Міністерства внутрішніх справ України. Обирайте ту, яка ближче вам за переконаннями. Загалом до гвардії наступу подали заявки понад 8 тисяч добровольців. Про це повідомили на сайті Міністерства внутрішніх справ України. Навчання бійців штурмових бригад триватиме кілька місяців. Спочатку індивідуальне, потім у складі підрозділу. Коли командир буде розуміти, що підрозділ готовий, оборонці перейдуть до виконання бойових завдань. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Воєнний стан і загальну мобілізацію подовжили щонайменше на 3 місяці. Відповідне рішення ухвалила сьогодні, 7 лютого, Верховна Рада України. Це вже 6-те продовження від початку повномасштабного вторгнення Росії. Документи набудуть чинності з 19 лютого 2023 року терміном на 90 днів. Бо саме цього дня спливає строк дії попереднього рішення, за яке народні депутати голосували 16 листопада 2022 року. Іноземні коптери, тепловізори, рації та прилади нічного бачення звільнили від податків. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради України з фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. За його словами, Верховна Рада підтримала 2 законопроєкти, що позбавляють від сплати мита та ПДВ. Це життєво важливе для ЗСУ обладнання. Документи готували разом з волонтерськими організаціями. Ми звільнили зазначені товари від експортного контролю. І на сьогодні нема жодних перешкод на митниці, аби волонтери та інші організації ввозили зазначені товари для Збройних сил України. Вони вкрай необхідні Збройним силам. Це те, завдяки чому ми здобуваємо перемогу. 1 з 4 вже у Польщі. Перший танк «Леопард-2» вже прибув із Канади. Його доправив через океан військово-транспортний літак С-17. У твіттері міністерка оборони Канади Аніта Ананд повідомила, що спільно з союзниками вони найближчим часом навчатимуть українських військових використання цієї техніки. Зазначимо, «Леопард» – це потужна зброя, швидкість, маневреність, мобільність і система керування вогнем. Панцирник оснащений 120-мм гладкоствольною гарматою та 2 кулеметами. Дальність пострілу – до 5 кілометрів. А США відправили Україні понад 60 БМП «Бредлі». Про це повідомило транспортне командування Збройних сил Сполучених Штатів. Командувачка наголосила, вони сподіваються, що цей вантаж забезпечить ЗСУ додаткові оборонні та наступальні можливості. Насамперед допоможе просуванню уперед на полі бою та поверненню втрачених українських територій. «Бредлі» – це бойова броньована машина, яка перевозить піхоту в зоні бойових дій і веде допоміжний вогонь. Озброївшись унікальними методиками, медики Дніпра рятують наших захисників від ампутації. У центрі термічної травми та пластичної хірургії працюють з надважкими пацієнтами. Ставлять на ноги навіть тих, хто має опіки тіла більш ніж 50%. Від початку війни лікарюють і військових, і цивільних, і не лише мешканців Дніпропетровщини. Наразі в медзакладі кілька постраждалих від ураження холодом. Серед них і Олександр. Медики зазначають, через якісне взуття рани обіцяють поверхневі. Тож завдяки спеціалістам центру, які постійно підвищують кваліфікацію та сучасним методам лікування, швидко поставлять їх на ноги. Стояли на позиціях, за 5-6 днів стояли на позиціях і приморозив пальці, як би то, на кінцівках. Сюди доставили. Як лікування. Та ну, тут стараються, дівчата бігають, ходять. Капельниці ставлять, таблетки, все є. Якби то своїх коштів ми сюди не витрачаємо. Прошлого місяця 2 наших хірурги проходили стажування у Німеччині. Це Людвіг Штейн, Людвіг Гафен міста. Це великий промисловий центр, ви знаєте, концерн БАСФ, такі звичайні металургійні підприємства. Тому там розташовані так, як і в Дніпрі, що пов'язане з металургійними виробництвами, з індустріальними травмами. Там великий потужний опіковий центр, наші хлопці там навчалися. І зараз за рахунок спонсорів з Німеччини привезли нам новий апарат «Мікротон». Він дозволяє поширювати шкіру при пересадках, тобто підвищувати ефективність закриття ран шляхом аутодермопластики. Ліміти для Дніпропетровщини збільшили, але енергетики все одно наполягають на економному споживанні електрики. Бо хоч норми і зросли, через зниження температури повітря почало зростати і споживання електроенергії. У прес-службі енергетичної компанії зазначили, в лютому необхідний рівень потужності для нашого регіону переглянули, врахувавши реальні потреби. Дніпропетровщина – прифронтовий регіон, який забезпечує функціонування багатьох стратегічних напрямків – лікарень, де лікують поранених, заводів,
шахтарів, що ремонтують техніку і великих промислових підприємств. Втім, попри збільшення лімітів, треба споживати дуже ощадливо. Бо хоч виробництво електроенергії поступово збільшується, дефіцит потужності зберігається, особливо у вечірні години. Бо енергосистема все ще оговтується після 13 ракетних атак ворога та 15 хвиль атак безпілотниками. А відтак перевищення регіонами доведених лімітів призводитиме до аварійних відключень. Зазначимо, і пересічні мешканці, і бізнес Дніпропетровщини поступово пристосовуються до періодичних відключень світла. Тож знеструмлення не перепона. Зокрема, чимало ювелірних Дніпра працюють навіть без електрики. Так, в одній з дніпровських крамниць ситуацію рятують акумулятори та новорічні гірлянди. А прикраси за необхідності додатково підсвічують ще й ліхтариками. Як працює незламний ювелірний бізнес та що зараз найбільше шукають у крамницях з коштовностями – містяни – далі в сюжеті. Підприємицю Ірину відключення електрики занепокоїли та з колії не вибили. Власниця мережі ювелірних магазинів зорієнтувалася швидко. Чоловік винайшов знахідки акумулятор, під'єднуємо, коли нема світла, у нас стоїть акумулятор, ми під'єднуємо і в нас на 3-4 години є світло. Ну, принаймні, якщо це темний період вже доби, то ми можемо працювати. Якщо це нам допомагає сонечко світити в віконечко, ми не використовуємо електроенергію, розуміючи, що є така перенапруга. Акумулятор для магазину – як помагатор для фіксика. Без нього тут ніяк. Знадобилися нам знання фізики. Ми згадали, як що, куди, де мінус, де плюс. Але не всі світильники. Ми включаємо лише 2 метри вітрин для того, щоб було світло. Тобто, а заряджаємо його, коли вже дають напругу. Акумулятор не всесильний, тож над додатковим підсвічуванням у магазині доводиться чаклувати. Коли не стало світла і ліхтарики були в ціні і дефіциті, ми з дому принесли таку гірлянду, це дитяча з ялинки. Коли темно, вона дає змогу скласти товар, да? І люди з вулиці бачать, що тут є щось є, і вони на ці малесенькі ліхтарики йдуть. На світло вітрин прийшла й Ольга. За патріотичними прикрасами. Обирає для найрідніших. Патріотично, звісно, потрібні. Тому що приходили, вибирали, тобто, ну, це потрібне діло. Муж і сину, да. Ну, з гербами, молот, всякі прикраси. Патріотичні прикраси – товар затребуваний у магазині. Бум на українську символіку пішов з весни, розповідає консультантка Тетяна. Патріотично – це взагалі, це все. Кожен день по декілька було цих карта України, і герби, і все. І дітки, браслетики жовто-блакитні, дуже багато пішло. А ще популярністю користуються християнські обереги, хрестики й іконки та каблучки, але не прості. Багато купують обручок, тому що хлопці, які йдуть до лав ЗСУ, розуміючи, що їх зараз відправлять на фронт, вони хочуть офіційно зареєструвати свої відносини. Ювелірними прикрасами Ірина радує покупців в 11 магазинах своєї мережі. Її ювелірні є у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському, Запоріжжі. Ще одна крамниця – у Миколаєві. Та вона постраждала під час обстрілів міста. Неподалік прилетіла ракета, повилітали вітрини. Та попри всі незгоди, щоденні світлошоу, ювелірний бізнес Ірини продовжує працювати. Наша країна гудить генераторами, да? І п'є каву під свічками, але ми є символом незламності, мужності для всього світу, я так вважаю. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».Місце нове, справа звична. Краматорське підприємство з виготовлення складних кріплень працює на Дніпропетровщині вже 10 місяців. Через кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення РФ, коли ворог все частіше почав завдавати по місту ракетних ударів, промислове виробництво евакуювалося до більш безпечної території. Нині підприємство вийшло на третину до воєнних потужностей. Як перевозили обладнання, що виготовляють та які плани має керівництво заводу переселенця, розкажемо в наступному матеріалі. Реалі.
10 місяців тому вони евакуювалися з рідного Краматорська під ракетними обстрілами. Нині підприємство із виготовлення складних кріплень вже налагодило виробництво на Дніпропетровщині. Створюють деталі, які використовують у машинобудуванні, металургії та для відновлення ремонту об'єктів критичної інфраструктури. Це був дуже важливий крок для нашої команди, тому що було дуже важко лишити свої домівки, лишити своє звичне місце перебування задля того, щоб мати можливість працювати далі. Підприємство, яке лишилось там, має значні пошкодження. Також там знаходиться частина нашого обладнання, яке вивезти неможливо. Якимось чином працювати там зараз немає можливості. Однак дещо врятувати вдалося. Верстати перевозили вантажівками. Щоправда, лише ті, які можна було демонтувати. Виїхати вирішила й більша частина колективу. Тож завзято працюють, аби на новому місці вийти на той же рівень виробництва, що і у рідному Краматорську. Питаємося розвиватися далі в тому ж напрямку, що до цього працювали. Наші співробітники, більша частина, дуже велика частина приїхала з нами. Вони тут всі працюють з нами, продовжують працювати на тих же ж верстатах, на тому ж обладнанні, по тих же ж технологіях і випускати ту ж продукцію. Питаємося розвивати, заключати нові договори. Місцеві співробітники теж до нас приєднуються, у нашу команду, і ми працюємо всі разом. На заводі виготовляють метизи. Ці вироби з металу призначені для експлуатації у складних умовах. Витримують високі температури, стійкі до корозії та агресивного середовища, зокрема кислотного. Тож і виготовлення – справа непроста та відповідальна. Наразі завод працює на третину своїх виробничих потужностей, але збирається розширювати асортимент, поступово збільшує замовлення. У планах запуск повноцінної лінії з виготовлення гайок. Зазначимо, загалом Дніпропетровщина вже прийняла майже сотню підприємств-переселенців. Вони з Луганської, Донецької, Запорізької та Харківської областей. Допомагаємо у пошуку промислових майданчиків, підключення комунікацій до них, перереєстрації бізнесу, пошуку орендних приміщень, працевлаштування співробітників та пошук співробітників та розселення цих співробітників. 20 підприємств вже розпочали роботу у Дніпропетровській області та ще 4 готуються до запуску виробництва. Серед релокованих – підприємства з виробництва паперової, картонної упаковки та поліетиленової плівки, логістичні і швейні фірми, компанія з виготовлення автокосметики та обслуговування автомийок, а також оптовики, які займаються продажем насіння та будматеріалів. Є й ті, що надають послуги. Дар'я Пшенич, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Від комплексного соціального супроводу до допомоги продуктами. У Дніпрі підтримують родини, які опинилися у складних життєвих обставинах, а також переселенців, сім'ї, які виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Продукти Дніпровський міський центр соціальних служб отримав від ООН. Відтак борошно, рис, соняшникову олію та крупи безкоштовно може отримати кожен нужденний. Торік продуктові набори передали понад 2000 родин. Получали печеньки, шоколадки получали діткам, соки получали. Ну, доволі часто, мабуть. Я не один раз, не два вже, мабуть, раз п'ять получала. Нам це дуже допомагає. Ця допомога, ну, безмежна, вона дуже важлива для нас. Маємо змогу надати і підтримати сім'ї, які в нинішніх умовах саме потребують нашої підтримки. Не лише фахівців соціальної роботи, які здійснюють соціальний супровід таких сімей, не лише психологічною підтримкою, а ще й надати гуманітарну підтримку. Вже за перший місяць цього року 500 родин отримали підтримку і у вигляді таких продуктових наборів. Муніципальний автопарк Дніпра знову поповнився. Місто-побратим Кельн передало 5 великих автобусів. Кожен може перевозити більш ніж 160 пасажирів. Буси вийдуть на лінію до кінця місяця, одразу після проведення техогляду і оформлення необхідних документів. Автобуси курсуватимуть на популярних міських маршрутах, там, де найбільше пасажиропотік. Німецька допомога дає можливість збалансувати кількість громадського транспорту у Дніпрі, бо через відключення електрики тролейбуси і трамваї не завжди можуть працювати. Нові автобуси вже затестили дніпровські водії, які їх переганяли.
теплі, тихі, м'які. Проїхали ми тисячі кілометрів без зупинок. Стан їх дуже гарний. Хочу окремо ще раз подякувати всьому місту Кьольн, всім мешканцям Кьольну, а також особливі слова подяки до міського голови Кьольну, пані Генрієте Рекер. Ми товаришуємо з нею і, якщо ви пам'ятаєте, допомога від Кьольна Дніпру, вона не тільки в цих автобусах є, а також Кьольн передавав нам і генератори, і карети швидкої допомоги, і обладнання для рятувальників, і далі будуть допомагати. На сьогодні Дніпро має вже 44 муніципальні автобуси. Серед них ті, що передали Київ, Вінниця, Рівненщина, а також машини, придбані за кошти бізнесменів. Квиток в електротранспорті за 17 тисяч гривень. Саме такий штраф чекає пасажира з підробленими документами. На сьогодні у Дніпрі в переліку майже 50 пільгових категорій, які мають право на безкоштовний проїзд. Розпізнати фальшивку для досвідчених кондукторів – не проблема. Кажуть, найбільше фіктивних пенсійних. Зустрічаються і підроблені посвідчення працівників і ветеранів СБУ та прокуратури, учасників бойових дій. З такими зайцями зазвичай вже спілкуються контролери. Вони ж і передають любителів безкоштовно проїзду поліціянтам. Як розгледіти фальшиве пільгове посвідчення, як спілкуватися з порушником та як діяти далі? Про це говорили на зустрічі працівники КП «Дніпровський електротранспорт» та правоохоронці. Польза буде в тому заключатися, що якщо, допустимо, наші контролери і місті з кондукторами електротранспорту будуть взаємодіювати з правоохоронними органами на лінії з поліцією, то буде більше виявлятися підробних, допустимо, документів, допустимо, і менше буде бажаючих проїхатися безплатно в електротранспорті по фальшивим удостовіренням. Карається штрафом в однієї тисячі неоподаткованих мінімум доходів громадян, арештом на 6 місяців або позбавлення волі до 2 років. У Дніпрі оголосили набір на курси підвищення кваліфікації для голів ОСББ та ЖБК. Запрошують як досвідчених керівників, так і початківців. Як вести документацію та бухгалтерію, спілкуватися з підрядниками та заощаджувати на енергоефективності. Як згуртувати мешканців та отримувати гранти і допомогу від міста. Теми модулів визначатимуть самі учасники тренінгів. Свої побажання вони можуть висловити, реєструючись на курси. Навчання планують розпочати у травні. Будуть онлайн та офлайн-лекції і навіть практичні заняття. Екскурсії до будинків, які мають чим похизуватися і бажають поділитися досвідом. Зараз триває реєстрація. Подробиці на офіційних сторінках простору самоврядування. Кожен співвласник зрозуміє, як покращити управління своїм будинком, коли вже створено об'єднання. Ті голови правління, які щойно вступили в свої посади, зрозуміють, які особливості управління є. Найцінніше в таких курсах – це обмін досвідом, оскільки завжди на лекціях, на діалогах виникають питання, в кого щось краще виходить, в когось якісь там нові обладнання встановлюються. Це завжди комунікація, яка є ключовим аспектом даного курсу лекцій. Книжки за донати для ЗСУ. Український письменник та громадський діяч Сергій Жадан разом із головнокомандувачем Валерієм Залужним оголосили великий збір на автомобілі для Збройних сил. Про це повідомив сам письменник на своїй сторінці у соцмережі. Жадан та Залужний розіграють 10 книжок 10-го ювілейного видання «Динамо Харків» зі своїми автографами. Лотерею організували спільно із видавництвом «Абаба Галамага». Для участі треба поповнити банку на суму кратну 100. Кожна сотня – це один квиток у лотереї. Чим більша сума, тим більше шансів на перемогу, говорять організатори збору. Донати приймають до 15 лютого. Десятку щасливчиків оберуть 17-го. Окрім цього, одну книгу «Жадан», «Залужний» та видавництво подарують за найбільший донат. Реквізити банки на ваших екранах. Наразі вже зібрали понад 1 мільйон гривень. І до спортивних новин. 4 медалі різного гатунку завоювали дніпропетровські легкоатлети на чемпіонаті України. Він пройшов у Києві. За нагороди змагалися юнаки та дівчата 15 і 16 років. Дніпрянин Олександр Комісаренко завоював золото у бігу на 60 метрів. Богдан Головко здобув срібну медаль у стрибках з жердиною. А Марія Пономаренко стала бронзовою призеркою у штовханні ядра. Водночас у командному заліку легкоатлетична збірна Дніпропетровської області
гідності піднялася на третю сходинку п'єдесталу. Гідно виступили і дніпровські джитсери. На всеукраїнському турнірі з бразильського джиу-джитсу наші спортсмени вибороли 25 медалей. 20 вихованців відділення змішаних єдиноборств Дніпровської спортшколи привезли зі столиці 11 золотих, 7 сріблих та 7 бронзових нагород. Крім того, дніпровські джитсери стали лідерами в одній з номінацій у загальнокомандному заліку. На цьому в мене все. Залишайтесь з відкритим. Після випуску дивіться прогноз погоди. Ми сильні українці, вистоїмо та зробимо все для нашої перемоги. Слава Україні!